Цей ігровий майданчик став одним із проєктів-переможців конкурсу «Громадський бюджет 2018». Його авторка Вікторія Непомняща каже, проєкт подали для того, аби малеча із задоволенням проводила час на свіжому повітрі. Ми вирішили втілити проєкт у життя, побудувати майданчик для діточок, тому що вони більшість часу проводять на території садочка. На протязі 2 місяців було виготовлення майданчику, потім встановлення і от зараз відкриття. Для дітей це чудове місце для активного дозвілля, для дружби, для щирої радості, для веселощів. Ми дякуємо автору проєкту, ініціаторам, тютору, працівникам своїм, батькам і всім мешканцям, які підтримували наш проєкт, які голосували за нас. Надихнувшись власною перемогою, працівники дошкільного закладу вже подали на конкурс свій наступний проєкт. І таких активних та натхнених криворіжців щороку стає все більше, кажуть у мерії. Дійсно, такі проєкти є надзвичайно важливими, тому що дитячі емоції, дитячі посмішки – це найголовніше. І черговий проєкт такого характеру, він є надзвичайно важливим для нашого міста. Альона Макульська, Володимир Нестор. Цей день.